Спортивна зала першої школи здана в експлуатацію разом із добудовою навчального закладу у 1968 році. Уже через 22 роки гостро постала необхідність ремонту підлоги у цьому приміщенні. Тоді, у 90-х роках, паркет демонтували, а на його місце уклали нові дошки. Залишили також кам'яну висівку, яка слугувала для того, аби не утворювалася повітряна подушка. Силами техпрацівників школи протягом останніх 25 років поточний ремонт проводили вже двічі. Років 5 тому підлога була поміняна. Все-таки є місця, де вона прогнивала. Протягом 2 останніх років ми робили, назвати його чи ямочний ремонт, чи вибірковий ремонт за кошти, які виділяв відділ освіти. Але чим далі, тим стан підлоги стає все гірше і гірше. Чимале навантаження та надмірна вологість у приміщенні через ґрунтові води пришвидшували руйнацію дерев'яного покриття. На прохання дирекції школи міський голова Степан Бобик ініціював спрямування коштів для проведення капітального ремонту підлоги. Цю пропозицію підтримали міські депутати. Як ми інформували, з 28 липня проведено демонтаж старого покриття. За тиждень, 5 серпня, підрядна організація приступила до влаштування бетонної основи. Як зауважив головний інженер ДП «Фортуна» Іван Яцканич, першим кроком у роботах буде укладання бетонної стяжки. Обов'язковим другим стане гідроізоляція. Наразі це найголовніше, адже якщо зараз не дотриматися технології, то через кілька років дерев'яне покриття знову почне прогнивати. І врешті фінальним етапом буде монтаж дерев'яного покриття. Нагадаємо, що 15 кубометрів пиломатеріалу на прохання міського голови надав народний депутат України Павло Балога. Закінчити роботи планують до початку навчального року. Про результати та завершення капітального ремонту підлоги спортивної зали цієї школи повідомимо додатково.